Прем'єрою модернової імпрези «З темряви до світла» у Рівненській обласній філармонії закривають концертний сезон. Артисти з Рівного та Тернополя виконують твори українських композиторів. Презентація того класичного, традиційного в новому якомусь форматі, в новому вимірі. Для того, щоб люди подивилися на це зовсім під іншим кутом. Рояль перенесли у центр органного залу, а глядацькі місця розташували навколо нього. Для Рівненської філармонії це перший такий експеримент. Перші місяці війни, от мені, знаєте, не вистачало все ж таки такого культурного контексту. Стільки зусиль доклала команда, щоб переформатувати зал, поставити рояль посередині. Вони теж, як територія, намагаються ламати стереотипи. Нам допомагали спеціально служби, які це роблять. На тросах ми підняли і опустили рояль. Ми дуже вдячні для майстра, який налаштував нам після цього рояль, до репетицій, які відбувалися протягом попереднього тижня. Все було готово. Коли я вникла взагалі в суть цього проєкту, я зрозуміла, Господи, яка чудова наша і багата мистецька і музична культура. Зал надзвичайно приємний, акустика та, яка ще, напевно, ну, в Україні, я не знаю скільки, але дуже мало залишилось вже таких природних тих акустик, природньо-акустичних залів, в яких справді голос розкривається новими фарбами, тембровими, тобі не потрібно ні кричати, ні форсувати голос, ти тут насолоджуєшся. У рамках імпрези вокалістам довелося багато рухатися і співати у незвичних для себе позиціях. Ми починаємо співати з місць. Ми починаємо співати там, центр рояль знаходиться в центрі залу. Це є тим, що особливим таким. Звичайно, зовсім по-іншому. Я там буду і під роялем заскакувати. Ми там будемо. Тобто, це зовсім по-іншому, модернова постановка. Проєкт «З темряви до світла» започаткував британський музикант українського походження Павло Гунька. Після канадського Торонто і українських Львова та Тернополя Рівне стало четвертим містом, де відбулася його прем'єра. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.